Утята йдуть з Паші додому. Так, маршрут здав збой, там закрито. Привіт підписчикам і зрителям каналу. У нас відбувається сьогодні перший день припасування індюшат на травичці. Це їм сьогодні вже 7 сутки або 7 день, як правильно, кому як удобно. От. Іде остальне стадо біжать додому. Куди пішли? Це щоб нам їх сюди вигнать було, це нам було стільки сили і терпіння, що це капець. Вони барани ще не петрають, індюшка сильно їх не гукає на пачку. То ми за Ліною намучилися. Кого ну, там у відро, кого в ящик, кого за пазуху і так вивели. А воно таке притрушене трохи. Отак пасуться. Цей взагалі заснув. Вчора щось у них почався понос. Заказували пропойку. Привезли нам. А то від пропойки там дві чайні ложки в кожній баночці. А денег стоїть як не знаю що. Алін, скільки це їм? 7 суток, так? Да? 7 суток, значить правильно. Ну не всім, так, да, там вибереш. Вон там ще один заснув. А, ще 10 вчора добавилось. Ну коротше. Ну десь їх штук 70. 71 індюшонок на даний момент. Ну, як кажуть, цеплят по осені вважають. Дай Бог, всі виживуть, все буде. Ну, індюшата це дуже вредне животне. Нікого не слухайте, що там їх легко держати. І цей корм стартовий їсти не хочуть. Аліна вчора варила кашу варену, дала варену кашу, вони і варену кашу не хочуть їсти. Дуже привітливі. Оце випустили їх на вулицю, на пашу. Це вони щось там знаходять, там якісь камашок дзьобають. Всяке таке. Воду даємо очищену току, щоб не дай Бог ніде ніякого. Це дуже вони... У них у такому возрасті дуже слабий організм. Дуже вони привередливі. Ну а зараз пробіжимося швидко по состоянню хазяйства, що у нас є. От наша утятка. Тут старшенькі, середненькі і меншенькі. Ну не всі тут, а... А де зелений дракон? Зеленого дракона не видно. Є, короче, в нас такі зяблики. Забіжали вони до індюшат і випили їхню пропойку. Зараз хазяйка мені тирки дасть. А ну давай. Давай, давай, давай. Давай, йди. Оце телепні. Давай, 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 давай. Ідіть до себе в загончик. Ми тут, короче, так імпровізовану ще зробили перегородку, щоб індюшка
до них не цей, бо ми почистили тут дворик і випускаємо з цього сажика індюшат днем сюди вже. Ну це ще не все. Є у нас було дві квочки. Одна в садку привела, друга там в сарайчику. Ну, коротше, одна квочка почала бить курчат і вбила одного. Ми її викинули, а до цієї квочки посадили ще один виводок. І отак у нас два виводка. Тут два галаші їх курчонка, там десь бігають. Ну і так, там в інкубаторі сьогодні один вилупився, і ще плюс курчонок. Бо ми іноді, виходить, з Аліною забираємо із-під уток або з-під курок яїчка, які от-от-от, ну, під вопросом, що вони там коцнуті, там іще щось, типу такого. Зробили, короче, для цих утят старшеньких отаку, короче, хеппі-бару. Отак вона виглядає. Отак закривається. І так вони ночують поки. Оці ребята. Зараз покажу самих, ну, самих маленьких, свіжорожденних. І т.т. Покажемо зараз ми. От. Тут виходить білі утята, індоутята, двохдневні, суточні, усе, усе маленькі таке. Отак вони себе ведуть. Так, показую бройлера. Сьогодні бройлеру 23 дня. Ось такі звіреніші. Не слухняні, капець. Біжать везде, все їм треба. Да? Шарики. Такі вони кайфові звірки, капець. Береш так руку, собі ці. Без разницы. П'ють водичку, корм уже з'їли. Зараз насиплю туди ще. Бройлер той, що на ножки упав, уже все нормально, виздоровів. Все хорошо з ним. Ну і тут-тут-тут со всіма остальними хорошо. Просто що трошки... Це як його... Кальцій треба ще купляти, бо вже заканчується. Я, вони дуже багато у нас води п'ють, а на 5-літрову баклажку 5-15 мл цього препарату треба давати. Так, показую, от іще у нас ночі вилупились два. Одне чорне індоутя маленьке, бо яєчко маленьке було, і коричневе, чуть-чуть більше. Вилупились в інкубаторі у нас, в принципі. Так, показую, що у нас в інкубаторі відбувається. В інкубаторі отак от. Оці, що грязні яєчка, це не обращайте внимання, це... Ми забрали з-під уток. То вони такі. От у нас вилупився курчонок один. Оце яєчки, от вони... Фокус наклюнуті 4 штучки. До вечора, може, даже будуть утятка, дай Бог. От так от. Так що таке коротеньке відео буде, в принципі, все показав. Ну, кроліков не показував, кроліков хочу зняти окремий відос. Ми вчора кололи вакцину. Розкажу, що за вакцину, скільки, кому, кого прокололи, скільки у нас на даний момент кроліків, в принципі. Так що таке буде відео. Ми пішли далі пасти, коротше, індюшат.
Всем спасибо за просмотр. Спасибо, что подписываетесь на канал. Пишите комментарии, ставите лайки. Нас с каждым днем все больше и больше. Медленно, но уверенно. Всем спасибо. Всем пока.